Зала обласної філармонії зібрала найобдарованіших черкаських школярів. Серед них переможці та призери всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, а також всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». У залі зібралися учні, які складуть наукову еліту Черкас, переконані у міському департаменті освіти та гуманітарної політики. У нас всі діти талановиті, але ті, які приносять такі перемоги, таких рівнів, це діти, які дуже багато працюють, діти, які мають вже досвід наукової діяльності, наукової роботи. Їх приблизно кожного року, ну, не можна сказати, однакова кількість. Коливається від 40 до 60 чоловік, так приблизно. Але кожного року ми маємо таких дітей таку кількість, що дає нам можливість утримувати перше рейтингове місце в області. За досягнення в науці відзначили учнів першої міської гімназії, спеціалізованої школи номер 17, гімназії номер 31 та фізико-математичного ліцею. Учень ФІМЛІ Ярослав Лавріненко здобув перемогу у третьому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. З фізики та комп'ютерних наук йому не знайшлося рівних. За старанне навчання нині отримав грошову винагороду у сумі 400 гривень. В майбутньому я планую пов'язати свою професію із програмуванням, можливо, із фізикою, але ще якось точно не визначився. Грошові премії від 200 до 1100 гривень отримали і педагогічні працівники загальноосвітніх закладів, які підготували переможців олімпіад та конкурсів. Розмір залежав від місця, яке здобув підопічний. Я впевнений, що будь-який талант потрібно розкривати. І без праці вчителів, без їхнього старання, без їхнього досвіду багато талантів просто були б не розкриті. І впевнений я, що от вчителі фізико-математичного ліцею якраз докладають багато зусиль, щоб ці таланти могли розкритися. Шість кращих учнів міста нині отримують стипендію президента України. Стипендію міського голови – 12 школярів. Я переконаний, в цьому залі сьогодні сидять люди, які буквально через кілька років здійснять відкриття, здійснять реалізують якісь ідеї, які змінять життя нашого міста, які змінять життя нашої країни, які можуть змінити життя всього нашого людства. Тому я хочу сказати, що місто пишається вами, місто пишається вашими досягненнями. І місто очікує від вас, що ви станете опорою, що ви станете основою, що ви станете обличчям майбутнього нашого міста, європейського міста, міста Черкаси. Наталя Кириленко, Роман Буша, Віка Новини.